З 18 травня і до 16 липня усі військовозобов'язані чоловіки та жінки зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна безпосередньо в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, спеціальному додатку «Резерв плюс» або ж в центрах надання адміністративних послуг. У мене робота така, що я багато переміщаюся і важко фізично бути в якомусь місці, мені простіше бути в онлайні, тому я скористався застосунком, але якщо далі треба буде поновлювати десь дані, то, напевно, я би скористався ЦНАПом, бо також це швидко і зручно прийти, здати документи, потім забрати. У Ковальському ЦНАПі така послуга з'явилася 18 травня. Станом на 22, за словами начальниці, нею скористалося трохи більше 50 чоловіків віком від 18 до 60 років. Ажіотажу, як і черг, у ЦНАПі немає. Для заявників достатньо мати з собою паспорт, який підтверджує особу, код платника податку і мати актуальний номер телефону і електронну пошту за наявності. Як це працює? У Ковелі оновити свої військово-облікові дані можна як в ЦНАПі на вулиці Незалежності, так і в його територіальному підрозділі на вулиці Драгоманова. До якого спеціаліста йти, вирішує система. Усе, що вам потрібно – взяти талончик. І коли ми беремо, тоді відповідно висвічується талон, і людина може чекати себе вільно на обслуговування. Ну, не втрачає часу. І так само можливо бути попередній запис на інший день, який людині зручно. Із таким талоном до спеціалістки ЦНАПу прийшов ковальчанин Олег. Він – священик місцевої церкви ПЦУ. Так як я довіряю більше паперовій формі реєстрації, так би мовити, то не довіряю цим електронним більше, то вирішив зайти в ЦНАП. Для оновлення даних у нього попросили паспорт громадянина України й ідентифікаційний код. Актуальний номер телефону система перевіряє самостійно. Прийде смс-повідомлення з кодом, будь ласка. 11-316. Усю інформацію адміністратор вносить в електронну систему, і вона автоматично підтягується в реєстр оберіг. На оновлення військово-облікових даних ковальчанину знадобилось не більше 10 хвилин. Дуже швидко, що сьогодні так навіть думав, що довше буде, але здивований приємно, що швидко оновили, все зробили. Після закінчення процедури отримав завірений підписом та печаткою ЦНАПу витяг з реєстру. У ньому вказується прізвище, ім'я, по батькові, військове звання, бронювання чи відстрочка, якщо вони є, де саме особа перебуває на обліку, тобто всі дані, що містяться в реєстрі. Повісток чи направлення на ВЛК у центрах надання адміністративних послуг не видають. Прийшов, оновив та й по всьому. Як запевняли у Мінцифри, оновити дані через ЦНАП можна, навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в ТЦК. Та відмовити у видачі витягу електронна система може. Серед найпоширеніших причин у ТЦК немає жодної інформації про вас як про особу. В такому випадку приходить інформація, де ми бачимо, що в неї не присвоєний їй індивідуальний номер, і їй потрібно звернутися спочатку до центру комплектування для того, щоб внести туди в оберіг інформацію про себе. До ТЦК спрямовують і у випадках, коли в єдиній базі даних інформація про вас має помилку або ж ви перебуваєте в розшуку. Поліцію ми не викликаємо, це якби не наша компетенція, ми просто повідомляємо людині кінцевий результат, що вона була занесена у систему і вона є у розшуку. Людина вже може сама якби особисто проявити ініціативу і звернутися за роз'ясненнями в територіальні центри комплектації громадян. Із 50 людей, які для оновлення даних обрали саме Ковальський ЦНАП, станом на 22 травня 10% муситимуть звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ми ж наголошуємо, якщо до 16 липня військовозобов'язані чоловіки і жінки не оновлять свої дані, нестимуть відповідальність. Якщо під час перевірки документів ви не матимете військово-облікового документу, можуть вручити повістку або в примусовому порядку доставити вас в ТЦК та СП. Передбачена і адмінвідповідальність – штраф від 17 до 20,5 тисяч гривень, але від оновлення даних він не звільняє. Також територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має право подати заяву до суду про обмеження вас керуванням транспортними засобами.
Оце готова пташечка, сюди цепляється навантаження і виконує свою робочу дію. Вже більше року Віталій з однодумцями майструє для Збройних сил України дрони. Він із Ковеля, учасник волонтерської групи «Свої». Замовляються всі комплектуючі. Основна йде рама, рама йде карбонова. Замовляються мотори, мотори беремо якісні. Ну, на даний момент це сімка, яка може корисного навантаження брати 1,5 кілограма. Для піхоти і ураження якийсь, ну, будемо так казати, невеличкою цей, його достатньо. Радіус дії приблизно до 3-5 кілометрів, його вистачає. На його робочому столі купа різних деталей. Контролер для керування моторів, сам польотний контролер, який ці далі приходить. Відеопередавач, камера, керування. Інструменти для їх скручування і потужний 3D-принтер для друку окремих деталей для дронів. Проєктується сама деталька, тоді закидається спеціальна програма, яка робить код для 3D-принтера, тоді завантажується вже в 3D-принтер і запускається на друк. Продукти, тут і зарядні станції. Чи не основний тут інструмент для пайки? Захоплення вже з дитинства є пайкою. Я багато часу провожу з електронікою, дещо ремонтую, дещо так, це хобі, будемо так казати. І це переросло, знаєте, якщо є можливість і я можу це примінити свої навики в паянні, тим більше, що в мене навик в пайки до більше 10 років, будемо так казати. І мені не складно, мені подобається це. Окрім навичок, для виготовлення дронів треба час і гроші. Пташки Віталій збирає, коли не на роботі, ввечері й на вихідних. На деталі, які приїздять із Китаю, скидаються люди. На один такий FPV-дрон треба щонайменше 9 тисяч гривень і 3 години часу. Скрутити раму, припаяти всі комплектуючі, скрутити, налаштувати, а потім вже полігон і обльот. Без тестування на передову дрони не їдуть. Спершу їх перевіряють самі волонтери, тоді контроль військовими. За словами Віталія, виготовленням дронів нині займається багато українців, зокрема й через заклик міністра з цифрової трансформації. Той пропонував, аби люди складали FPV-дрони вдома. І як показала практика, це була не найкраща ідея, бо зробити дрон не так вже й легко. Останнім часом почало все більше і більше надходити оцих пташок від хлопців звідти. Бо вони чи не такі, як їм потрібно, чи неякісно зібрані. Оце найбільше не обурює, а просто от якось наводить смуток через те, що люди витрачають кошти. Ці кошти, як правило, люди свої віддають кровні. Комплектуючі хороші, все, да, но воно зібрано неякісно, і воно просто не це. Йому там сидіти, це все перебирати, то йому проще викинути або відправити, щоб хтось це переробив. Тому, окрім виготовлення власних дронів, волонтерська група «Свої» переробляє неякісно складені безпілотники. Аби абсолютно кожна пташка працювала на фронті, а не лежала, чекаючи свого часу, кожен дрон робиться під замовлення. Кажуть, нам треба таке. Основна вимога – це те, що конкретно під кожного оператора дронів ми робимо йому замовлення. Тому що в одних одне обладнання, в інших інше. І так, як говорив мій колега, що можна зробити, а воно їм не підходить, буде лежати мертвим монтажем. Найбільший подарунок, каже волонтер, отримувати новини про те, що котрийсь із їхніх дронів уразив техніку, склади, позиції чи самих окупантів і вберіг життя українських військових. Суботу. Телефонують хлопці, яким ми передавали наші пташки, кажуть, Юра, твої пташки відпрацювали, ви взагалі молодці, за 60 метрів від позиції, ми вразили танк, і це, по суті, спасло наших хлопців, інакше він би гусеницями нас розтоп. Потім, каже, прийшлося ще використати декілька, щоб він ремонту не підлягав, але ми його, каже, зупинили. Ковальчани кажуть, їм не треба грамот, подяк, медалей. Найбільша нагорода за цей труд – знати, що він допомагає рятувати життя і наближати перемогу України. Мій давній друже, муж,
хочу я з тобою розстатися надовго, жаль мені з тобою звикла я ділитися журбою. У стінах Ковальської бібліотеки для дітей пісні звучать практично щодня. Усе завдяки Марії Дятел. Дівчина вчилася в училищі культури і мистецтв імені Стравінського, а займається вокалом і вже понад 10 років працює тут, в книгозбірні. Бере участь в різноманітних наших заходах, і в вертепах, коли це різдвяні свята, ось і в лялькових виставах нас є діткам, лялькові вистави діти ставлять, і Марія бере участь там також. На активному. У бібліотеку дівчину привела любов до книг. Як я закінчила школу, от я почала думати, ким би я хотіла стати, в чому я б могла себе проявити. І я так довго розмірковувала. І все-таки вирішила, що книга це моє. Я люблю читати, я люблю поезію, все, що зв'язано з книгою. У бібліотеці Марія як удома, знає, на якій полиці знайти ту чи іншу книгу і яку з них порадити читачам. А їх тут чимало, майже 3000. Звичайно, хотілося б, щоб діти хотіли читати, щоб вони не забували перше джерело, книгу, щоб завжди в них було бажання. А наша місія – пробудити в дитині бажання читати. Після роботи в бібліотеці Марія біжить на заняття вокалом. Для неї не лише хобі, а й свого роду терапія. Дівчина з дитинства має 3-ю групу інвалідності. Якби свого часу батьки не помітили в дівчині талант і не привели на гурток, життя Марії нині було б іншим. Вона старанна, вона йде до мети. Ось, і це, можливо, вони, навіть такі діти, сильніші нас. Вони дають нам силу з ними йти вперед. Для викладачки музичної школи Людмили Лимар Марія стала її другою ученицею з особливими освітніми потребами. Діти, які починають інклюзію, які починають співати, вони починають посміхатися, вони починають радіти життю. От, і я бачу, що якщо в мене є дивнізка, яка не говорила, а тепер починає розмовляти, для мене це радість. Я від них отримую задоволення, тому що воно дійсно воно розвивається. А Маша у нас взагалі зірочка, вона яку пісню не скажеш, вона сяде, вивчить так, як треба і постарається. Завдяки праці Марії, її батьків і вчительки, дівчину запрошують на усі концерти, що організовують в Ковелі. Вона бере участь в конкурсах, а не так давно виступала на сцені Волинського облмуздрамтеатру. Те, що Марія проявилася творчо, те, що вона активна, те, що вона відчуває себе важливою і потрібною, каже її мама, заслуга й громадської організації «Реабілітаційний центр», який об'єднав як дітей з інвалідністю, так і їхніх батьків. Вони займаються там художньою діяльністю, бісером, малюванням. Ось є дітки, які також ще пишуть і вірші, і оповідання пишуть. Розумієте, вони боряться за своє життя, вони боряться, показують себе, що вони є особистість, вони такі, як ми. Так, є деякі вади, але вони сильні, ці люди. Жінка понад усе хоче, аби абсолютно кожна дитина з інвалідністю, як і свого часу її донька, знайшла підтримку, розуміння і віру від оточуючих. І головне, знайшла себе для самої себе.